У Тячівській районі ДЮСШ стартував осінній сезон. У вересні проходить набір новачків, а команда тренерів складає плани на найближчу перспективу. Юні спортсмени та їхні наставники призвичаються до нових реалій та сподіваються, коронавірус не стане перешкодою для проведення занять та змагань. На даний час до серпня місяця в нас 1097 вихованців. У нас працюють відділення, це греко-римської боротьби, працює відділення тенісу, настільного тенісу, легка атлетика, футбол, волейбол. 35 тренерів, це 17 штатних тренерів, 18 погодинників. Якщо в розрізі населених пунктів, це крім Тячева, це в нас Руське поле, Тячівка, Бедевля, Буштино, Дубове, Ганичі, Ущорна, Грушево, Тересва, Солотміно, Нижня Апша. Там, де є можливість нам зробити якісь тренування, ми стараємося залучити спеціалістів і проводити навчання, навчально-тренувальні заняття іменно на базі цих шкіл, тому що принцип у нас такий – тренер йде до дитини, не дитина до тренера. Тобто є можливість, щоб діти не доїжджали. Василь Варга каже, в закладі працюють справжні професіонали. Серед тренерів – три відмінники народної освіти України, 6 майстрів спорту, один має звання заслуженого працівника фізичної культури і спорту. Суттєві корективи в змагальний процес цього року внесла пандемія COVID-19. Ми не дограли, волейбол не дограли, баскетбол не дограли. Тепер, в даний час, ми дотримуємося цих санітарно-епідемічних норм, проводиться скринінг температурний, йде огляд дитини. Просимо дітей, вихованців наших, якщо вони все погано чувствують, хай краще на тренування не приходять. Нещодавно в Тячеві провели рейтинговий турнір Федерації тенісу України та взяли участь у чемпіонатах області та України з греко-римської боротьби. З останніх змагань, що відбулися в Харкові, тячівці повернулися з нагородами. Зараз на відділенні тенісу проводять набір новачків. Цьогоріч тренери очікують на завершення будівництва критих кортів, що дасть можливість проводити тренування турніри у холодну пору року. Набираємо діток 5-6 років, а так у нас групи, в принципі, укомплектовані, біля 80 учнів, які займаються. Ми маленьких плануємо десь чоловік 25-30 набирати до кінця вересня. Дякуючи мерії нашого міста, пану Івану Ковачу, будується корт тенісний з каркасно-тентовим покриттям. З покриттям настилом буде штучна трава італійська. Вже 21 вересня в Тячеві прийматимуть учасників всеукраїнського тенісного турніру. До майбутніх змагань готуються й вихованці інших відділень ДЮСШ. Подали ми заявку на участь в чемпіонаті України з гандболу. Дівчатка теж будуть приймати участь в першій чемпіонаті області. І команда буде приймати участь в чемпіонаті України в дитячій лігі гандболу. Відкриття дитячої футбольної ліги області. Це у нас буде 6 команд. Баскетбол прийшло положення, теж дитяча ліга буде відкриватися. Тренери кажуть, щоб займатися у спортивній школі, головне – це бажання як дітей, так і батьків. Обов'язковою умовою для тренувань є також довідка від сімейного лікаря. Звісно, чемпіонами стануть не всі, але неодмінно здобудуть досвід, як діяти в команді, досягати мети, бути більш впевненими та самореалізуватися в суспільстві.